Тренінг на тему «Електронний кейс-менеджмент у соціальних послугах» за участі обласних спеціалістів та Міністерства соціальної політики України відбувся у Хмельницькому. Слухачами та активними учасниками практикуму стали фахівці, що надають соціальні послуги зі всієї Хмельниччини. Захід відбувся за ініціативи Хмельницької обласної ради. Я віце-президент Асоціації районних та обласних рад майже місяць тому приблизно була на форумі у Києві, на якому обговорювалися важливі питання за участю міністра охорони здоров'я, за участі директорки Національної служби здоров'я України, цифровізація послуг в сфері охорони здоров'я. Сьогодні ж, як віце-президент РОРА з питань соціального захисту і охорони здоров'я, ми ініціювали на Хмельниччині схожу тему, але в іншій сфері, яка має допомогти вам якісно, належним чином, на належному рівні надавати ваші послуги. Більше того, оцифрувати їх в правильну платформу. Тобто цифровізація соціальних послуг. Цифровізація соціальних послуг дозволить прибрати велику кількість паперових довідок, черги до управлінь соцзахисту та інших структур, що надають соціальні послуги громадянам. Даний захід є дуже важливий, особисто я на нього дуже покладаю великі надії, що ми отримаємо відповіді на наші практичні запитання, які, можливо, на них є вже відповіді, а ми про них не знаємо, тому ця комунікація дуже важлива. Хочеться почути своїх колег з районів, з територіальних громад, які, можливо, вже напрацювали свої якісь певні питання і відповіді, і ця комунікація надзвичайно важлива. Про реєстр надавачів та отримувачів соціальних послуг єдиної інформаційної системи соціальної сфери розповіла Тетяна Руденко, директорка комунального закладу «Хмельницький обласний центр цифровізації соціальної сфери». Є люди, які взагалі не мають такого доступу до цифрових інструментів, це саме які попали в складні життєві обставини. Вони так само, як і раніше, можуть звернутися до надавача соціальних послуг за місцем свого проживання, отримати цю послугу так само, як вони отримали її раніше в паперовому варіанті, але вже тепер ця послуга заходить в електронний реєстр і є змога відслідковувати надання цієї послуги, якому обсязі вона надана, в який період і яка якість від надання цієї послуги була для людини. Тренінг на тему «Електронний кейс-менеджмент у соціальних послугах. Можливості та переваги» провела Катерина Кочубівська, фахівчиня з навчання за допомогою цифрових технологій проєктного офісу Міністерства соціальної політики України. Мета нашого сьогоднішнього заходу – ознайомити саме надавачів соціальних послуг, саме працівників соціальних служб з порталом, з можливостями порталу, з тим, що вони можуть зробити за допомогою нашого порталу. Звісно, в подальшому ми сподіваємося, що цифровізація зробить такий великий крок, що всі отримувачі соціальних послуг, навіть ті люди, які сьогодні в складних життєвих ситуаціях і про яких ми говоримо, що їм важко користуватися цифровими гаджетами, що вони також зможуть без проблем заходити, без проблем робити собі цифрові ключі, за якими заходять в особисті кабінети. Сьогоднішній захід – це ще один крок до того, щоб соціальні послуги стали більш доступними, ефективними та зручними для людей. Сьогодні ми надаємо значну увагу під час своєї роботи, незалежно від усіх сфер, реалізації державної ветеранської політики. Підтримка, допомога нашим військовим, нашим ветеранам, підтримка, допомоги їхнім родинам, родинам військовополонених. Багато викликів, та тіше те, що Україна, попри всі перешкоди з боку терориста-агресора, попри зменшення суттєво фінансового ресурсу, крокує вперед. Вперед до цивілізованих країн усього світу для того, аби декламувати на рівні з усіма кращими якісні послуги, які ми надаємо і можемо надавати їх ще найкраще. Цифровізація соціальної сфери триває у масштабах країни. Зараз важливо навчити фахівців, які надають соціальні послуги, найкращих практик взаємодії з громадянами, які потребують допомоги. Тож подібні тренінги планують провести у тергромадах Хмельниччини.